Shalom and welcome to Via Hafta. Шалом, ласкаво просимо на Вахав та Ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає «Полюби Ізраїль». Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин того часу, як наш учитель доктор Барук ділиться своїм роз'ясненим вченням з Біблії. Доктор Барук – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Хоча всі курси в інституті викладаються на івриті, доктор Барук із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Набирайте як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барук із сьогоднішнім уроком. Ви готові до останніх часів? Письмо відкриває нам, що наш розум має бути налаштований на царство. Месія каже, налаштуйте свій розум на Боже царство. Зробіть це своїм пріоритетом. Шукайте ж найперш царства Божого і правди Його. І ті, чий розум налаштований на царство, це ті люди, яких цікавлять останні часи. Чому? Бо останні часи – це перехід. Вони настануть і принесуть велику зміну. І що каже нам Месія? Будьте готові. Бо день Його приходу наближається, і настане тоді, коли ми не очікуємо. Це означає, що в тілесній частині нашої істоти ми не зможемо розрізнити близькість повернення Месії. Але якщо ми матимемо пророче об'явлення, якщо ми робитимемо те, про що Месія казав знову і знову, а що Він казав? Спостерігати, бути насторожі, слухати. Тоді ми будемо людьми, приготованими Господом до того, що Він здійснить. Ну що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 3 розділ. Послання до євреїв, 3 розділ. Ми розглянемо цю останню частину 3 розділу. І ми побачимо, що в ній часом є відгалуження. А чому так? Через 2 дуже важливі слова. І ось що ми вивчали. Ми побачили, що час, проведений Ізраїлем в пустелі, це парадигма для розуміння сьогоднішньої церкви. Якщо ми вивчимо свідчення про те, що чули люди, про те, як відгукнулися одні люди та як це зробили інші, ми зможемо зрозуміти, чого Бог очікує від нас, що таке вірність та слухняність. Отже, ми вивчаємо це свідчення з минулого для того, щоб бути готовими до майбутнього. І в певному сенсі, саме це Бог і каже про останні часи. Подивіться, будь ласка, 12-й вірш. Ми прочитали частину цього вірша наприкінці нашого минулого вивчення. Але я хочу повторити, бо це життєво важливо. В цьому вірші багато мудрості для останніх часів. Автор каже, «Стережіться, брати». Отже, він звертається до віруючих. Він каже, «Стережіться, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства». Тут мається на увазі, серце не як орган нашого тіла, який перекачує кров. Коли ж в письмі сказано про серце, то мається на увазі умістище наших думок, наших емоцій, сама наша сутність. І отже, на євриті ми називаємо це халев-ковер. Серце визначає і планує курс для нас. Отже, нам необхідне стверджене серце, покірне серце. Серце, яке було відкуплене кров'ю Месії. Часто письмо каже про обрізане серце. А що це означає? Мається на увазі серце, яке діє не за тілом, а за духом. Отже, щоб у комусь із вас не було. Кому він каже? Братам. Розумієте, серед зборів можуть бути бунтівники. Ті, хто має невірне і лукаве серце. Зверніть увагу на 2 слова. Невірне і лукаве. Це відбувається, коли ми не вправляємося в вірі, коли ми не віримо Божому Слову. І тоді яким буде результат? Лукавство. А що це таке? Це те, що протилежно Божій волі. Це найпростіший та найточніший опис. Лукаве – протилежне Божій справі. Виходить, тільки коли ми думаємо правильно, ось що ми робимо зі своїм серцем, які думки в серці людини. Тільки якщо ми мислитимемо правильно, тоді наше серце не буде лукавим. Тоді воно буде добрим, а це означає, що воно показує Божу волю.
Коли ж ми маємо невіруюче, лукаве, зле серце, то яким буде результат? Тут сказано, що ми відвернемося. Тут використаний вислів, що воно відступало б від Бога живого. Я поясню значення слова «відступ». Це слово «апоїстемі» – дуже важливе слово. Воно означає «стояти поза». Ви тут, ви стоїте, і потім ви відходите, відступаєте з цього місця. Це відхід. Також це слово може з'являтися і як іменник. Це слово «відступ». Відступництво. Між теологами точиться дебати про слово «відступ», «відступництво» в контексті останніх часів. Зазвичай ми думаємо про відступництво як про хибне вчення. Це відхід. Пам'ятаєте, що ми тут сказали? Відступ від живого Бога. Але ось проблема. Якщо ви розгорнете це місце письма, і я не прошу вас робити це зараз, але зробіть замітку. Одне з найвизначніших місць письма про повернення Месії, і це те, де сказано про нашу добру надію. А що це за добра надія? Наша добра надія – це обіцянка, що перед тим, як на землю впаде Божий гнів, і згадайте, про що ми казали наприкінці вивчення минулого тижня. Що Бог пообіцяв. Він заприсягся, що ті, хто не знає Його шляху, не знає Месію, що вони стануть приймачами Його гніву. Вірте цьому. І занадто часто сьогодні люди хочуть казати тільки про любов. Так, любов – це чудово. Божа любов – велика. Але є також і Божий гнів. Якщо ви кажете, що Бог – це тільки любов, що вже немає ніякого гніву, гнів, мовляв, мав старозаповітний Бог, це означає, що ви не читали новий заповіт, бо ми читаємо послання до євреїв, де Бог знову і знову каже, «Я заприсягся, що вони будуть приймачами мого гніву і не війдуть у мій спокій». І ми побачимо, що між спокоєм та царством є зв'язок. Про це ми скажемо в майбутні тижні. Але він тут каже, «Ті з вас, хто матиме невіруюче, зле серце, ви відступите від Бога. Ви будете людьми, які живуть у відступництві». І ось проблема. У другому розділі другого послання до Солонян, і я хочу, щоб це місце письма ви вивчили самі. Тут сказано про наші збори до нього. І далі сказано про добру надію. І це той факт, що нам обіцяне Богом. Перед тим, як його гнів упаде на землю, ми будемо піднесені на небеса. Грецькою слово «піднесення» – «харпазо». Латиною це слово, від якого утворене англійське слово «піднесення». Бути забраним, взятим. І ми маємо обітницю. Ніхто не може не погодитися з цим. Бо в 9-му вірші 5-го розділу 1-го послання до Солонян сказано, «Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали». Отже, ми маємо обітницю. Перед тим, як Божий гнів упаде на землю, ми маємо добру надію, що станеться піднесення церкви. А ось проблема. У 2-му розділі 2-го послання до Солонян вони беруть цю обітницю про добру надію. І тут сказано, що спочатку, тобто до Божого гніву, спочатку буде відхід. І вони кажуть, що цей відхід, відступ і є піднесенням, тобто, що ми будемо взяті на небеса. Але ось проблема. Щоразу, коли в Новому Заповіті використовується слово «апоїстемі», щоразу, коли воно використовується чи в формі дієслова, чи в формі іменника, щоразу, коли воно з'являється, то каже про відхід, але завжди в негативному сенсі. Що я маю під цим на увазі? Ну що ж, ось добрий приклад. Використане те саме слово, яким у другому розділі другого послання до Солонян позначений відступ, відступництво, відхід. Але це не той відхід, не те взяття, піднесення церкви. Це слово стосується групи людей серед Божого народу, які відступили від істини. І на якій підставі ми це стверджуємо? Бо, як я сказав, щоразу, коли це слово з'являється в письмі, воно означає відхід від того, що добре, до того, що погано. І це не піднесення церкви, бо піднесення – це коли ми уникнемо поганого перед тим, як воно впаде, і ми перейдемо до того, що чудове, до того, що досконале, а саме до самої присутності Месії. Наприклад, у 21-му вірші 21-го розділу книги «Дій»
Ми знаходимо те саме слово, яке з'являється в другому розділі другого послання до Солонян, у якому зв'язку використане це слово. У зв'язку з неправдивим звинуваченням проти апостола Павла. Його звинувачували у відступі від закону Мойсея, тому що він навчає єресі. Вони казали, ти відступив від закону, і це було неправдиве звинувачення. Але ви бачите контекст, мова про відступ від закону. Закон добрий, закон дійсний, закон святий, закон праведний. А Павла звинувачували в відступництві від цього, у здійсненні апостасії, хибного навчання. Цілком так само, коли ми дивимося на наше місце письма. Подивімося ще раз послання до євреїв, 3 розділ, 12 вірш. Він каже, «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало, відходило від Бога живого». Ось цей відхід, він поганий. Щоразу, коли з'являється це слово, воно несе негативне значення. Як і в 21 розділі книги «Дій» мається на увазі відступ від Бога. Ось що таке відступ, відступництво. Тому якщо ви зустрінете таку людину, яка навчає, що в другому розділі другого послання до Солонян слово «відступ» має на увазі піднесення церкви, наш відхід із цього світу, то цей вчитель не має ніякої біблійної підстави для такого погляду. Він не відповідає контексту, не відповідає визначенню, біблійному визначенню цього слова. А воно означає відхід від того, що добре, до того, що погано. Що ми маємо тут? Відступ від живого Бога. А ми не хочемо бути людьми неосвіченими, які не мають знання про останні часи, людьми неспостережливими, які в такий спосіб відступають від Бога. А замість цього, що нам треба робити? Підбадьорювати один одного. Подивіться 13-й вірш. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні. І чому ми знову повертаємося до слова «нині», «сьогодні»? Я вже казав вам, що в багатьох місцях початкових розділів послання до євреїв з'являється це слово. Воно з'являється знову і знову. Нині. Сьогодні. А який контекст? Це дуже, дуже важливо. Подивіться. Автор каже, щодня заохочуйте, підбадьорюйте один одного, доки зветься сьогодні. Щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. І слово «сьогодні» – це відсилання до місця письма, де сказано «сьогодні». Як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Ось чого навчає нас автор послання до євреїв. В останні часи буде ця остання можливість увійти в віру і бути частиною цієї доброї надії. Будуть дива та ознаки на небі. І всім їм дане пророче визначення. Наприклад, у пророцтві Йоеля, Йоїля. Ось що я маю на увазі. Пророки оголосили, що Божий гнів наближається. Якось прочитайте другий розділ пророка Йоїля англійською, на івриті 3 розділ. Слова ті самі, просто інша нумерація розділів. Там сказано, заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом Господнього дня, великого та страшного, дня Його гніву. І це буде остання можливість сповідувати Месію, прийняти спасіння і бути частиною доброї надії, піднесення церкви перед тим, як впаде Божий гнів. Отже, в цьому уривку автор каже «сьогодні». Тобто, просто зараз є можливість для вас. Не зробіть затверділими ваших сердець, не відкидайте. Чому? Що ж, ви можете бути людиною, яка приймає дуже дурне рішення. Бо ви кажете, ну, я почекаю, доки сонце перетвориться на пітьму, і місяць перетвориться на кров, а вже тоді і прийму рішення. Але ось проблема. Що тут сказано? Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Що це означає? Щоразу, коли ви кажете Богові «ні», щоразу, коли Бог торкається вашого серця, викриває вас, каже вам «ось моя істина, відгукнися на неї, ти маєш прийняти рішення просто зараз», а ви кажете «не сьогодні». І що тоді відбувається? Ви робите затверділим своє серце. Ваше серце буде в несприятливому стані. Щоразу, коли ви відкидаєте істину, ваше серце стає дедалі твердішим і твердішим. І що відбудеться? Ви й не помітите, як ваше серце стане таким твердим, що буде майже неможливо прийняти істину. І що тоді? Зверніть увагу на те, що відкриває нам автор. Він ясно
відкриває нам істину, щоб ми знали її і відгукувалися на неї. Подивіться ще раз. Він каже, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас, не зробив затверділим свого серця. Яким чином? Через підступ гріха. Про що він тут каже? Дуже просто. Коли ми кажемо Богові «ні», ви знаєте, чому ми кажемо Богові «ні»? Бо ми кажемо «так» гріху. Ось я щось хочу зробити, щось хочу випробувати, щось хочу одержати, чомусь я присвячений. І я кажу Богові «ні» через те, що я хочу. Як це нерозумно? Ми не розуміємо, що коли ми долучаємося до гріха, коли поводимося таким чином, це справляє на нас несприятливий вплив. Коли ми кажемо Богові «ні», це робить затверділим наше серце. Коли ми грішимо, це призводить до того, що наше серце відкрите для зваби. Отже, щоразу, коли я кажу «ні» Богові і так гріху, моє серце змінюється і стає більш підданим звабі і несприйнятливим до Божих шляхів. Тому тут це попередження. Отже, поставтеся до цього серйозно. Час наближається. Якщо ви гадаєте, що будете одним з тих, кому вдасться покаятися наприкінці, в останню хвилину, ви гірко помиляєтеся. Чому? Через звабу серця. Подивіться 14-й вірш. Тут сказано, бо ми стали учасниками Месії. Отже, ми маємо казати Богові так, якщо ми учасники Месії. Коли тільки, ось що він тут каже, як від початку вашої впевненості або сповідання. Що стосується цього слова, я хочу трохи порозмовляти про його значення. Тут сказано, як від початку вашої впевненості і до кінця. Це слово «впевненість» або «сповідання» – ось що це насправді. Ці два грецькі слова кажуть про стояння на тому, на чому ви стоїте. Ви стоїте на цьому. Це основа вашої віри. Отже, в цьому місці письма автор каже, «Нехай не звабить вас ваше серце. Не опирайтеся Божому голосу, тому, до чого він вас веде. Тому ви стали учасниками Месії, щоб на основі цього ви трималися вашого сповідання від початку і до кінця, щоб ви трималися його твердо та непохитно, доки зветься сьогодні». І ось у цьому уривку вже вдруге або втретє автор згадав це. Якщо ви дивилися всі наші заняття за посланням до євреїв, ви знаєте, що автор багато разів цитував цей вірш. Він такий важливий. Засвойте цей принцип. Аж поки говориться, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Отже, ці люди почули істину. Бог був вірний у тому, що відкрив їм її. Він відкрив їм свою волю, свої очікування, те, чого він хотів від них. Вони це знали. Не так, що вони не розуміли. Ні, вони розуміли і знали. Але ось проблема. Вони збунтувалися. І що вони зробили? Своїм бунтарством вони спровокували Бога. Яким чином ми це розуміємо? Що нам необхідно знати про Божий характер? Бог завжди вірний своєму характеру. І ось що ми довідалися. Бог каже, ось хто я. Я вірний Бог. Якщо слухатиметеся, будете благословенні, будете неслухняні, будете прокляті. І коли він каже, ви провокували мене, ось що він має на увазі. Ви провокували мене, оскільки я вірний своєму характеру, дати вам суд. Замість поблагословити вас, прокляти вас. Отже, вони його провокували. І зверніть увагу на те, що сказано наприкінці 16-го вірша. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? Що ж, деякі люди кажуть, ви знаєте, не всі, хто вийшов з Мойсеєм, зробили таке. Що ж, це правда. Були Єшуа та Колев. Але я не думаю, що в даному уривку мається на увазі це, коли сказано, чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм. Бачите цю фразу «з Мойсеєм»? Ось що мається на увазі. Не кожен, хто вийшов з Мойсеєм з Єгипту, зробив таке.
Насправді, Божий гнів упав на все покоління. І з тієї групи тільки Колев та Єшуа вийшли до обітованої землі. Ось що він хоче, щоб ми зрозуміли. І я казав про це раніше. Багато тих, хто вийшов з Єгипту, зробили це не через об'явлення, дане Мойсеєві. Вони прийшли до громади з іншої причини. Ми дещо знаємо. Багато євреїв померли під час покарання пітьмою. Мається на увазі, що вони були загублені не фізично, а духовно. Вони були захоплені зненацька і не стали робити Пасху. Коли ж відбулася Пасха, коли Божий суд упав на Єгипет і первістки померли, жах охопив єгиптян. І що ми знаємо? Фараон не просто вислав народ. Згадайте різницю. Він не просто дозволив їм вийти. Знаєте, при дозволі піти, ви можете залишитися і нічого не робити. В такому разі вони були б віддані самі собі. Але не так сказав Бог. Вийшли їх. І ось який добрий Бог. Він улаштував так, якщо ви прочитаєте це місце в книзі Вихід, то побачите, що не просто сам фараон вислав народ. Але ми бачимо, що єгиптяни вигнали євреїв. Вони не хотіли, щоб хтось із тих євреїв, хто залишився живий, залишився в Єгипті. Отже, багато з тих, хто вийшов, вийшли не через Мойсея. Не з цієї причини, не через Пасху. Вони не хотіли вклонятися Богові. Вони були в цій групі не через вірність. Але вони там були з іншої причини. Або єгиптяни змусили їх піти. Або вони просто не хотіли страждати і вийшли з Єгипту заради кращого життя. Але вони самі визначили, яке життя вони матимуть. І ось вони опинилися в пустелі, і їм не подобалися Божі заповіді. Їхні погляди були проти Тори. І коли вони довідалися, що Бог хоче, щоб вони робили, вони сказали, «Ні, дякуємо», і збунтувалися. Вони почули Божий голос, але збунтувалися проти нього. Тепер подивіться 17-й вірш. Автор каже, «На кого ж він гнівався був 40 років? І на кого ж? Хіба не на тих, хто згрішив? На тих, хто робив гріх, тобто бунтував проти Бога. І що з ними сталося? Ми бачимо тут Божу вірність. Розумієте, все це новозаповітна істина. Чому? Ви, можливо, скажете, це стосується старого заповіту. Так, але ця настанова дана нам, новозаповітним людям, щоб нас не спіткало те саме, що і їх. А що їх спіткало? Автор каже, хіба не на тих, хто згрішив? Що ж з ними сталося? Він каже, що їхні кості, тобто трупи, мертві тіла, в пустині полягли. А чому вони померли у пустелі? Через хвороби, старість, травми, напади? Ні. Тут сказано, вони зробили так. І проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку? Бог дав обіцянку. Він виявив свою вірність. І дивіться, як це підтвердилося. Він каже, бо вони, чому вони не війшли? Чи не через їхнє? І тут коштує слово, яке може означати невір'я або неслухняність. Дехто стурбований тим, що оскільки ми ввели сюди поняття неслухняності, деякі люди подумають, що спасаємося ми слухняністю. Ні. Ми спасені благодаттю через віру. Це дар від Бога. Спасіння не через слухняність. Але тут йдеться про неслухняність. Якщо ми кажемо, що ми належимо Богові, що ми люди заповіту, ми кажемо, що маємо надію на царство, але при цьому постійно живемо в неслухняності, в постійному бунті проти Божого Слова і кажемо, що не хочемо додержуватися Його, тоді це свідчення чогось. І чого? Це свідчить про те, що ми не належимо до вірного Божого народу, що в Бога ми не ввірували. І ось чому. Якщо ми подивимося 18-й вірш та кінець 19-го вірша, ми бачимо, що тут використані два різні слова. Вони можуть належати до одного кореня. Часто словники поєднують їх.
Але пишуться вони по-різному, з різними літерами. Схожі літери, але конструкція різна. Тут сказано, проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку. Як не... Що тут сказано? Як не проти неслухняних. І тому він каже наприкінці, подивіться 19-й вірш. І ми бачимо, що вони не змогли війти. Чому? Це схоже слово, але форма інша. За невірство. Отже, ось що ми бачимо. Ми бачимо, що нас навчають дуже важливої речі. А в чому причина, що в житті якоїсь людини неслухняність Богові? Причина в невірстві. А невірство – це коли ми робимо ось що. Бог викриває нас. Він каже нам, можливо, ми не чуємо слів у голос, але Бог звертається до нашого сумління, до внутрішньої людини. Він каже до нашого серця. Ми чуємо Бога, але відкидаємо Його слова. Ми знаємо, що нам слід робити. Бог каже нам духовно. Але ми кажемо ні, ми бунтуємо. І через цей бунт відбувається що? Саме це невірство проявляє себе в неслухняності. Якщо ж ми інші і не проявляємо невірства, а проявляємо віру, вірність, ми кажемо Богові так. Ми не бунтуємо, ми підкоряємося Богові і приймаємо Його слова. Як це проявиться? Проявиться це через слухняність Богові. Сумно, що сьогодні багато людей бояться казати про слухняність. Вони кажуть, та ви законник. Ви проповідуєте інше Євангеліє. Ні. Ми спасені благодаттю, і спасіння – це дар. Досвід спасіння ніяк не пов'язаний з тим, якими ми були слухняними, або які слухняні цієї миті. Ні. Благодаттю через віру. Але будучи спасеними, і це ключовий момент, якщо ми спасені і прийняли Святого Духа, тоді віра діятиме в нашому житті і робитиме слухняність Богові. Якщо ж слухняності ніколи немає, якщо ми завжди в незгоді з Богом, якщо ми не хочемо Його волі, а хочемо чогось іншого, що ж? Я вам скажу, це свідчення того, що ми не Його. І згадайте ось що. Була величезна громада народу в пустелі під керівництвом Мойсея. Але не всі вони вийшли з Єгипту через покутну справу Мойсея. Вони просто покинули Єгипет. Їхнім бажанням було тільки вийти звідти. Але вони не мали ніякої присвяти тому, куди вони йшли. Тож дозвольте мені спитати вас, ви маєте присвяту тому, куди Бог вас веде? Він хоче привести вас до свого царства, і Він хоче, щоб ви жили в досвіді царства зараз, як свідчення Його присутності у вашому житті. Скоріться Богові і будете раді, що зробили це. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог рясно поблагословить вас. Маємо надію, що ви отримали користь від сьогоднішнього послання і що ви поділитесь ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднатися до нас щотижня в цей час і на цьому каналі, щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. Щоб дізнатись про нас більше, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті і багато інших лекцій Баруха. Ці лекції у відеоформаті. Ви можете завантажити їх чи дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай благословить вас Господь у нашому Месії Єшуа. Ісусі, у вашому ходінні з ним. Шалом із Ізраїлем.